Саме наступна робиться. Почаси діла. Ценк. Н, 2, 3, почаси 3. Le poi stružim i ni dam i ni već prosto. Znam na sljednje робиться. Ценк. Н, 2, 3, почаси. Він весь поміля. Легко здорожим і дам і подивись на ногу і навіть добре. Четверта се нахає Нікіту Божу. Значи може чаровати школу, ой, святі, і рожить. Н, 2, 3, по часі от 3.